А ви поляки? Так. Так. Ага. А скільки вам років? 84-й рік. Мій діду був мусіцький, ага. Був поляк, а тато був заєнц. Ага. Але видите, так мені дивно, мама була українка і баба, а вийшли заміж за поляків. Тато був на Вовчкові, поляк на Вовчку. Так, так. А як ще називав? Заєнц. Іван, Заєць Ян. Ян. Так, а дідо мусіцький Марчин. Марчин. Мусіцький тут мешкав чи теж на Вовчкові? Тато був з Вовчкова, а і так я мала два брати у Польщі. Поїхали в Польщу. Так. Баба не хотіла їхати, бо каже, вони українців не люблять. Mm-hmm. Дід вже був помер, не хотіла їхати. А цей тато мій помер, ще поляки поховали, і ми ще так тут лишили. Ага. Набідувалися чорно, колгоспі мама робила, і все. Ну, але прожили. Мама моя мала 85, а баба 84, як померла. 84. А дідо дуже молодий помер. Дідо молодий. Мій брат був під Варшавою жив, а другий був Дячмарові. І теж уж не жиє, чи не жиє? Та обидва помирали. Один і другий помирали. А діти не, їх діти? Ні, та діти ви знаєте, які. Приїжджали, якби то приїжджали, а тепер я не їду, бо я не годна. О, та маємо там родини, Боже, мій син їхав там до родини і дворі, і брати помирали, один і другий. І там родини, я маю страшне багато родини. Я була раз всього. Угу. Була раз. Думала, що ще лишу, але якось так не вийшло. Як ще пані назива? Філіппіна. А Філіппіна. Філіппіна. А назвисько пані? Зайонц. Зайонц Філіппіна, так? А ви до школи тутай ходили ще? Так, ходила до школи. В Маріамполу? Так, першу клясу за Польщі скінчила. Перша кляса. Так прийшли москалі. Так прийшли німці, а так прийшли другі москалі, а так Україна, біда по коліна. А пісеньки якісь польські пані зна? Я, знаєте, що так багато пісень знаю і пам'ятаю, багато, і польські, і всякі, всякі я знаю пісні. Зараз я вам скажу. Є рицеш на бой строгий. А дівчина жече, зложу з дороги житі свої по татарським м'ячем. Іди модлітва, плащ дівчини, з боючим удалю, ти мій зато мій наймільший, пшиві шнур куралі. Диви парлі, шистки в рота, і м'яста щомпалю. Єдне срібло, друге злото, я шукав куралі. Трафілаші, мені млудему, та члічна пшигода, шнур куралі, п'єнкне дуже, як та вишня молода. Охвицілим, здобиш з рогом, лиш даремна праця. Нашій вьосці дзвони дзвонів, люд з могил повраця. Добрі люди, бігнув до мені, і волаєм здаля, твоя Ганка, лежу в гробі, неча їй куралі. Застункнелим, зайомкнелим, і розучам жече, пшед костьолем падам чолем, і пшед орту спіш. Она свенча, ступ Марію, несе свої жалі, і завішам на твій шиї червоний кураль. Пєкне. Чекай, ще одну. Стала нам ще дізно віна, часу гуднего. Ой, ходьми, та й привітаємо круля новего. От сходу сонця до сходу сонця крульові ядом, нашому пану народженому корони кладу. А круль Герод з острим м'ячем догонять дівчат. По цілим світі маленькі діти врембать казав. А Марія із Юзефем то услышили, з Єрусалиму аж до Єгипту з ним утікала. Бігла б ще з полі, бігла б ще з ролі, хлоп пшенічки сяв, ось сей же хлопку пшенічки ютро би не жжав. А хлопик добрий, хлопик надобний, пшиконаці сяв, вишед на полі, вишед на ролі і пшенічки жав. А круль Герут, острим м'ячем, догонять їх цяв, не дебойонці, хлопка-рубйонці, це пшенічки жав.
Допоміж хлопку, хлопку надобнив, полю рубйонці. Чи не віддяли ж, які нев'ясти з малим дитьонтким? Віддяли крулю, віддяли пані, як пшенічки сяв. Ой, казав бимцям, нечим зарембать, чомусь не сказав. Білі то крулю, білі то пані, білі то оні, і уж ти нев'ясти з малим дитьонтким, нік не догонить.